тим, хто каже, згортання медичної реформи, знаєте, як то кажуть, не можна піймати рибку в мертвому морі. Про яке згортання, чого ми говоримо? Там є плюси у реформі, є мінуси, а найголовніший мінус, що країна не була повністю, 100% готова до ковіду. Повністю. Соромно. З чого б тут почати? Ну, по-перше, жодна країна світу не була готова до пандемії. І питання було лише в тому, наскільки швидко та якісно реагувати. По-друге, реформа стартувала лише в квітні 2020 року, а запрацювала де-факто ще пізніше і ще й частково зависла через карантин. І стосувалася зміни принципів фінансування, тобто її метою було дати лікарням інструменти для розвитку. Іншими словами, Зеленський звинувачує у неготовності до пандемії реформу, яка взагалі не про це, та ще й почалася після початку пандемії. Соромно. Вона повністю уничтожує систему обеспечения людей медицинским обслуживанием. Она уничтожает больницы. Она уничтожает вообще систему помощи людям, которые попали от семейного врача. Соромно. Медреформа не знищує систему, а змінює її. Національна служба здоров'я України законтрактувала понад 3 тисячі медзакладів, і понад 200 з них додалися уже цього року, бо це вигідно лікарням. Взагалі 67% лікарень отримали більше грошей, ніж до реформи. А ще люди самі можуть обирати сімейних лікарів. За останні півроку на 1,5 мільйона більше українців підписали свої декларації. Резюмуючи, Дубінському не подобається краще фінансування і право вибору лікаря – соромно. Для медичних цілей канабіс, читай марихуану, от візьміть, будь ласка, додаток список 1, таблиця 2, повністю легалізована. Соромно. В Україні канабіс можна використовувати тільки у промислових цілях. Але й тоді рівень психоактивного компоненту канабісу не повинен досягати загрозливого рівня. Ось це і написано в постанові, яку нібито зачитує Тимошенко. І не соромно показувати документ, але брехати про те, що там написано. Соромно. 5 років президентства, 5 років війни, 5 років українці ставали все біднішими, 5 років в Україні ставало все менше можливості розвиватися. Соромно. Ігор Палиця, здається, чи то не жив в Україні 5 років, чи жив в паралельній реальності. Ще до 2019 року реальні зарплати українців зросли настільки, що ми могли купувати більше, ніж до 2014-го. Та й менше можливостей для розвитку теж не стало. З 2015 року відбулося багато структурних змін. Результат? Після падіння економіки у 2014 та 2015 роках, наступні 4 роки економіка постійно зростала. Як тобі таке, нардепе Палиця? Соромно. Не може бути, щоб заробітна плата міського голови була в 10 разів більше, ніж середня заробітна плата по промисловості. Соромно. І це говорить депутат партії, яка у тому числі реформами зробила зарплати у держсекторі вищими. Правильно зробила, до речі. Мери міст, як і будь-які інші посадовці при владі, мають більше обов'язків та відповідальності, ніж працівники промисловості. І, що головне, мають високі корупційні ризики. Ну і, до речі, зарплата мера Львова більша, ніж зарплата у промисловості у 7,5 разів, а не у 10. Олег Синютка, нардеп, колишній голова ОДА, а просуває ось такий популізм. Соромно.